Ой гуляє полем діалектика, скільки душ невинних загубила, полюби марусенька електрика, токи його током не прибила. Це е, для тебе е, ну, Класний тер у нас виходить для мене. Наприклад, О, я в захваті. Ще давай деякі продовжую. деталі. Є. Ну по суті, ти е, перевернув моє розуміння е, світу. Мене часом навіть під час просто нашої розмови, якісь там ну откровення приходять. Революція. Е... Скажімо так, Землеробська, котра сталася в Англії, це здійснила церква. І потім, тому ж королі, там вже в подальшому англійській хотіли привласнити це, це надбання. Це не просто так, воно з історії взялося. Що заснована була по суті діла європейська бюрократія, як противага дії церкві. От оцей от момент. Не, не проходь мимо не проходь нього, тому що це 1300 роки, о, тисяча там з 1300 по 1400. Ну зарадилася державність насправді європейська, як на мене, чи я можу помилятися. Скажімо так, це були це заливався фундамент, але дійсно держава, ось модернова в сучасному розумінні. Ага. Скажімо так, її осмислення відбувається вже десь в 17 18 столітті. Шановні глядачі, постановичі канали Андрія Закальського світу Мої інженера. Сьогодні ви знову з нами, з двома людьми, які намагаються дослідити в минулому майбутнє, разом з Віктором Коренівським. Ми з Віталіком, чесно кажучи, постійно передивляємося його етери і вражені, наскільки цей молодий хлоп має такий хист і історичний, і філософський, для того, щоб нам протягнути оцю як би так сказати, ніть розуміння того, що відбувається з нами зараз, через того, як відбувалося щось в давнині. Ми з тобою останній раз, Віктор, зупинилися на тому, як формувалося зараз когнітивне по суті, сприйняття світу, тобто сприйняття світу через науку, через розум, і були вражені, що раніше було і не до того. От, сьогодні ти про що нас, нам набув збігати? Привіт. Привіт-привіт. Ну, дякую, як завжди, за такі теплі слова. І я, як завжди, також доповню те, що така наша бесіда, вона якраз таки виникає на основі того, що тут зустрічаються дві думки. Тобто я зі своїм якимось багажем знань, а ти тут, зі свого боку, зі своїм також. Далеко не маленьким багажем, також, як ви все це доповнюєш. Ти мене виправдовуєш. О, ти мене виправдовуєш, твої вже шанувальники кажуть, чи не можу я помовчати просто-напросто. Іноді мені це пишуть навіть в грубій формі, я тобі хочу сказати. Ой, я тобі скажу так, що мені навпаки цікавіше, коли йде бесіда, ніж що то читаєш просто лекцію, і ти навіть не розумієш, цікаво це чи не цікаво буде людям. А коли є якийсь ну, фідбек, так, якийсь там коментар цікавий, то навпаки. Це якось щось доповнює, і в тебе, ну, ти читаєш лекцію, якусь там все. І потім щось ще згадуєш, цікаве, що можна ще доповнити там. Або навіть можна одночасно під час нашої дискусії навіть співставити там якусь мою думку з твоєю, яку ти доповнюєш. І, в ну, мене часом навіть під час просто нашої розмови, якісь там ну, відкривання приходять. Ну, при це дуже. Дуже круто, але ну, це за те, що ти багато читаєш. Так от, ми минулого разу вивчали, як народилася взагалі ідея про те, що світ може бути пізнаний, де це відбувалося, як один у одного розповсюджували і крали ідеї між Європою та Азією. І зараз про що будемо? Я от чудово розпочав з того, що ми в минулому досить часто з тобою так шукаємо якісь прогнози, там, тенденції, які йдуть на майбутнє. І от сьогодні ми будемо говорити про, скажімо так, прямо в наш час, зараз відбуваються дискусії про те, от, в який період ми знаходимося. Хтось тобто там називається це метамодерном, ще якось. Так от, на мою думку, це період такого історичного зламу, про котрий ми. Ну, ми зможемо його дійсно осягнути, осмислити лише через якийсь проміжок часу, але подібні періоди вони були ще й до цього в історії, і от ми сьогодні будемо торкатися епохи, котру хтось, ну от серед істориків, йде дискусія: чи, чи було взагалі відродження? Що це взагалі таке було? Як воно виникло? Чи це була епоха, чи це був якийсь культурний феномен? І от саме в цей час злому. Там були неймовірно такі цікаві варіації розвитку взагалі думки. І от зараз, коли західна цивілізація шукає нові якісь шляхи, якісь нові ідеї, на мою думку, там є певні, скажімо так, зерна, котрі сьогодні навіть Україна може використати в формуванні нового дійсно проєкту. В цей момент зламу, і коли ми дійсно знаходимося там в процесі просто нашого виживання, українці, ми можемо використати цей історичний досвід філософський, концептуальний, на формування нового проєкту України, довкола котрого, я думаю, може, навіть це буде відбуватися ну, об'єднання взагалі всього Заходу. Тобто ми можемо цим зацікавити дійсно західну цивілізацію. Ну, де загнув. Ну доказуй тепер. А перед тим як Віктор починає це доказувати, хочу наголосити на тому, що до кінця вересня у нас немає, на жаль, спонсорства. на каналі нашому, який ви зараз дивитеся. Тому, якщо ви хочете допомогти нам з Віталіком, йдіть, будь ласка, на Патреон. На Патреону є три варіанти, як ви можете бути нашими спонсорами, бути інженером, головним інженером, Леонардом да Вінчи. Ще ніхто, до речі, не став. Але дуже просимо вас, якщо є можливість, нажати на пару кнопок і задонатити на наш канал Андрія Закревського, світочим інженером. інженера. А далі Віктор продовжує. Дякую. Ну, і буквально там 5 хвилин. Я ось окреслю те, на чому ми минулий раз зупинилось. Тобто ми проходили цей контекст раннього середньовіччя, коли відбувся економічний колапс, потім відбувається знову розквіт економіки європейської, і ось той, тих три стани, ось та феодальна система, котра була сформована, взагалі те світобачення, воно починає просто руйнуватися. І Якраз на цьому зламі, там, в 13 столітті, відбувається декілька важливих речей. По-перше, монархи починають боротися за більшу централізацію влади, і відбувається вкрай жорстке зіткнення з церквою з римською, і відбувається так звана подія авіньонського полону ПАП. Тобто, передумови були такі, що Король Філіп IV красивий, він зіткнувся з папою римським, і він проводить в прямому сенсі слова король спецоперацію, тобто відбирається людина, там з нею декілька чоловік, котрі проникають в місце, де там знаходився папа. І довкола цього безліч дискусій, йде, що там сталося. Одна із версій, те, що рицар, просто не знімаючи. Всі ці свої обладунки він усією залізною перчаткою вдарив папу. Потім папу три дні тримали в полоні, там ідуть дискусії, що з ним там сталося, чи це був якийсь психічний там, ну, травма у нього була, чи фізично, все. Його звільняють. Він повертається якби до Риму, але помирає. І римська куря вона впадає просто в кризу політичну. Спочатку обирають папу, котрий вмирає через буквально там вісім місяців, і обирають папу із окситанців. Е, важливо знати, ну це якби цілком була сформована ідентичність, тобто окситанська мова існувала, на котрій раніше, ніж на французькій були написані навіть літературні твори вперше в історії, скажімо так, Франції. Але в подальшому вся ця культура вона сьогодні, ну скажімо так, зменшується, зменшується і поступово втрачається. Якби. Формується така французька одноманітність. Так от наступних 70 років папи потрапляють, як я сказав, в Віньонський. Ну ти так просто при прилесну, хоча б про, про Філіпа красиво Паростов. Скажи, скажи, що ти просто так помирали, і що окситанці це не той варіант, який Філіп на це розраховував. Що з Філіпом сталося? Ну, ти так взяв, пролисну. Просто просто цікаво. Ну, Кароліна той час боролися за головне. Ну, якщо потрібно нам централізувати владу, вони це от. Починає формуватися те, що в майбутньому стане європейською бюрократією, і О. їм необхідні є, насправді він досяг того, що він хотів. Ці перевибори папи були, грубо кажучи, не просто так. Його намагання головне було вплинути так на папу, щоб йому передали більше церковних доходів. Одних суточка сталася з того, що Філіп намагався захопити частину церковних доходів. А церква, вона ж чому була найбільш багатою? Тому що це був середньовічний осередок, взагалі, розвитку науки. Наприклад, орден цистеріанців, котрі там в 12 столітті мігрували в Англію, їм віддали. Це був такий ну нічинствуючий орден. Вони там займалися землеробством, і їм віддали найбідніші землі в Англії, котрі там не те, що аристократія не хотіла їх обробляти, навіть вільні селяни їм віддали ці землі. Через 100 років це були найбільш продуктивні землі в Англії. Вони займалися селекцією нових там цих овець. Тобто, фактично, ось та така революція, скажімо так, землеробська, котра сталася в Англії, оце здійснила церква. І потім тому ж королі там вже в подальшому англійській хотіли привласне це надбання. Власне, що я тебе перебив. Ти правда, не про те, хотів сказати про те, що я хотів, щоб ти розповів, що заснована була по суті діла європейська бюрократія, як противага дії церкві, і вона була тут. Є деякі речі у людей виникають, що навіщо бюрократія, навіщо корупція, навіщо там якісь речі, які існують навколо коло нас, а ми кажемо було, ативізм, навіщо не треба без них обійтися? Ну, ніфіга подобного. Тобто, все не просто так, воно з історії взялося. От. Чому у нас кров солена? Ну, тому що в свого часу цих паразити, паразитували в Всесвітньому океані, він був саме такої солодості. Тому і кров у нас така лишилася від цих паразитів, які там в океані плавали і так далі. Так же саме, і з бюрократія. Вона зародилася саме тоді, коли треба було встановити, як тебе сказати, буйствующие буйствучі царі і королі, от, які для мене були просто-напросто до той час. ну Може, я так я помиляюся, може, ти мені скажеш це по-другому. То насправді бандіти потихонечку притворювалися, розуміли, що це їх земля. От, а церква, як земля, яка була. Насправді, які вже давним-давно цю землю би, вже обробляли вже тисячу років вже на той момент. От. Вони просто-напросто встановлювали падітійні е, розуміння, як церква може з державою, яка народжувалася, е, спілкуватися. І от народилася та європейська бюрократія, яку ми маємо зараз. Так само, як ми коли ґінзійську гензейсь, унію з тобою розбирали, по суті справи зараз нічого не змінилося. То есть там, коли Гінзійська унівір розбирати, все було заложено саме тоді. Основні трикутник портових міст, з яких контролювалося це все, Британія морями, Данія проливами, а вход на континент. Куди не завгода не побачиш, це, були, це буде е, цей е, п'яті міста, да? тобто, як воно там називалося? Е, П'ять міст, які е, давали, надавали можливість на це впливати. Те ж саме і в 1300-роках х роках, е, е, при, відбувається здиття, е, ну, дуже багато всього народжується. здиття монархії на сході. Е, на сході Європи, в центрі Європи починають між собою думати, чи зливатися, чи не зливатися для того, щоб протидіяти церкві. Тому що церква на той момент мала як спрут. Тобто у неї було все: контроль грошей, контроль історії, контроль технологій, контроль записів, записів. Хто народився? Хто хрестився, хто кому що передав. От. І це. А це ніфігова штука, я хочу сказати в розборках. Хто, грубо кажучи, архів тримає? Це знаєте, як зараз тримати записи кому які акції належать там і так далі. У мене, до речі, один з моїх товаришів зараз став українським цим. Тою людиною, яка контролює записи по акціях, там і так далі. Тобто, от, оцей от момент. Не, не проходь, не проходь мимо нього, тому що це, це 1300 трьохсотих роки, от там з 1300 по 1400, Ну зародилася державність насправді європейська, як на мене, чи я можу помилятися, скажімо так. Це були це заливався фундамент. Але дійсно держава, ось модернова в сучасному розумінні. Скажімо так, її осмислення відбувається вже десь в 17 та столітті. Але розвиток бюрократії він дійсно починається зі звичайного двору короля. Королі на той час вони ж взагалі жили за рахунок власного домену, і вони досить часто навіть побоювалися власних васалів, котрі були в ресурсному військовому потенціалі, в рази за них могутніші, і ці королі. Ну, плюс треба ж уявляти те, що на той момент всі доходи, котрі навіть там якось створюються, вони залишаються фактично на місці на цій території, там, ну, немає електронних рахунків. Там, іншого. І корупція в ті часи була звична річ. А також, доки король десь їздить, тут на місцях ми збираємо якісь доходи, ворожі і тому подібне, і їх з'їдають миші. А якщо ще королю потрібні кошти, і ми їх перевозимо, то там ще по дорозі частина мишей їх також з'їдає. І королям доводилося зі своїм оцим двором приїздити фактично на місце і проводити, так би мовити, да, аудит, що ж там коїться, тому що досить часто щось одне розповідають королю, а потім грошей десь немає взагалі. І от вони ось так постійно в Русі знаходилися по всьому королівстві. І для того, щоб це централізувати. Вони починають розбудовувати власний двір, наприклад, маршал. Так, от не вважаєш ти, що от чому я привів тепер тепер закарцую, Дякую тобі. Ти вважаєш ти, що занепад церкви, який відбувався в той час, якраз і пов'язаний з розквітом а, державності, яке нарождалося, народжувалося в той момент в Європі. Тобто, це а, а, природні вороги а, на одній землі лишилися ті, хто тягнуть локальне. Щось робити, і такі великі проєкти, як Ватікат. Я б сказав, би так, що там зійшлася безліч взагалі, от, чорних лебедів що налетіло на це все. Там, ну, тому що, якщо говорити просто, що це розвиток там, бюрократії чи держави, це буде виглядати, як іде якась така певна тенденція, котра руйнує іншу тенденцію, котра вже недієздатна. Але там дійсно все могло повернутися самі різноманітні боки. Але дійсно, О, ось ця це... Вітя, Вітя, знову тебе прирву. Що мені в тобі подобається, що в тебе немає. Я, я от, дожив до своїх 47 років і теж поєднакше став, ставитися до історії. У тебе немає лінійного сприйняття історії. От, мені здається, що це те, що нас вчать, в тому числі там. Ну, то ж саме там Айзек Зімов, який нам фонд, фондацію там основання. Оця вот психаісторія нас приводить до того, що насправді ніякої лінійності в історії не відбувається. Тобто, все, що завгодно, но тільки не. Лінійність і все, що завгодно, але точно анізотропія і повертатися назад ми не можемо. Ми можемо говорити про те, що як гени, там, які можуть бути там, то, да? От, сталкуватися через деякий час, вони зараз не потрібні, але через деякий час ці гени проявляються в якомусь відсотку історії. Тобто фашизм зароджувався і в середньовіччі, зароджувався і в пізньому середньовіччі, ми бачили його насправді в механістичних речах. Ну, розквіт фашизму 20-го фашизм зараз російський, які ми бачимо, як азіати у другий раз хворіють фашизмом. Да? Пігулка, там китайська їм не допомогла, так само, як нам не допомогла ця пігулка, пігулка європейська. Але це точно не нелінейна не штука. То есть, це як от, гени, да, от, Як історія мені в цьому випадку більш схожа на. Uh, Якесь генеалогічне дерево <сміх>, от, якийсь тварюк, в якийсь то щоб більше, більше степень. Так, так, я тут з тобою цілком згоден. Тобто йде з одного боку протистояння mm -hmm. різноманітних факторів, тенденцій. Взагалі приходять якісь неспрогнозовані події, там на кшталт, е, е бубонної чуми, яка також приходить свій час, вона просто. Ну, в ступор вводить західне суспільство, там в їх світогляді, а також йде просто стояння завжди різних ідей, наративів і ось тих зусиль людських, котрі намагаються ті чи інші проекти якось втілювати. І ось тут дійсно 13 століття воно ось так відбувається. Ось це тертя. і в нас фактично вже от початок 14 століття, там це 1309 рік, коли відбувається ось цей полон Авіньйонський. Він триває там до 1377 року. Так. В цей час е, виникає ще, по перше, те, що е, фактично всі папи, котрі вибираються, вони обираються із Окситанців, ось цих місцевих, по нашим міркам, французів, в е, самому Римі розпочинається боротьба різноманітних партій всередині міста, котрі також контролювали капітали там Орсіні та інші міста держави Італії починають фактично відтяпувати частини там Папської mm. області. Всі інші mm -hmm. е, суверени також починають так чи інше тиснути на церкву. Потім 77-го року, там 1377-го по 1417-й, відбувається ще велика так звана західна схизма, коли папи повертаються в Рим, але з іншого боку, в Авіньйоні обирають ще одного папу. І починаються ще 40-літні просто сутички, і церква, котра застрягла просто в внутрішній політичній Які кризі. справжні, які лже папа так, так О. вони там між собою якби конкурують, і до, ось до цього до 14 століття до початку церква фактично кожних 100 років проводила якісь значні реформи. От суспільство розвивається європейське, і на ці запити церква також відповідає. Наприклад, коли е, в на початку 12 століття починається там критика церкви, і вона там, ну її там певні деструктивні е, із середини процеси розідають, Григорій VII проводить целібат, там низку інших якби адміністративних реформ. Потім, коли на початку 13 століття відбувається те, що я розповідав минулий раз, там ці різні гностичні течії проникають, і е, в суспільстві виникає запит на більш індивідуальні духовні практики там. На більшу свободу і в інтекінтелектуальної діяльності Інокентій третій створює орден францисканців, домініканців, там тобто також проводиться реструктуризація, створиться інквізиція, котра першочергово вона мала боротися, от дійсно з такими радикальними проявами, ну котрі ну могли проводити до, ну скажімо так, якихось там кривавих дійсно наслідків. Речі, я тут е, тебе теж перерву, це всяк випадок. Е, коли папи е, проводять інагурацію, в них є можливість вибрати своє ім'я. Ну, зрозуміло, да? ти вже не Войола, там Айян Павло II. Да? Є, е, є така фішка, насправді, це просто ім'я папи є відкритим посланням до людей, які оцей генотип. Пап зараз буде використовуватися. Тобто, якщо, не дай Боже, хтось стане Григорієм чи інокентієм, то ви повинні розуміти, що в цей час запалають костри по всій Європі, що, що гомосексуалістів будуть розпинати в подворотнях, там і так далі, і тому подібне, що буде жорстоке повернення до основ і так далі. От, ну, вибач, просто ти просто сказав, і я згадав про те, що багато хто не розуміє, то, що е, смисл, е, чому там то це, то інакше е, ім'я зараз е, ну, з'являється в, в цьому. Тобто, коли ми говоримо про е, Яна Павла II, це експансія. Експансія католічної церкви. Коли ми говоримо про Бенедикта, це примірення. Замірення, то є так далі. Тому подобається, вони вибирають, які зараз ген агресивний, чи пасивний, чи конструктивний, чи деструктивний вони будуть впроваджувати в церкві. Ну прийняття, взагалі, папою от іншого імені, це ж ще такий процес ініціації. Наприклад, коли військові також це дійсно прям фактично психологічний вплив на людину. От коли військові йдуть на війну, вони також приймають якісь там позивні. А потім, це важливо з психологічної точки зору, те що ти потрапляєш фактично в інший стан. І потім, коли тобі вот потрібно повернутися назад, тобто ти якби там знову проходить процес ініціації, тебе з цього виводять. Ось ця навіть психологічна реабілітація. І священники вони здавна якраз займалися фактично реабілітацією психологічною. також ось цим інструментарієм ініціацій. Тобто, це дуже-дуже древня така форма, скажімо так, психологічного впливу та розвитку взагалі особистості. І от повертаємося до наших цих е, пап. Тобто церква потрапляє в кризу, фактично там от все 14 століття, а європейське суспільство розвивається. І поки е, відбувається ось цей розхід третього стану, котрий активно, до речі, йде в ось цю бюрократію, котра зароджується, тому що аристократи, вони якби в опозиції до королів. А Третій стан вихідці освічені, вони йдуть в бюрократію. На той час е, ці управлінці вони ж не отримували там жалування централізованого звідкись їм давалося то, що називається на откуп якісь податки. Напр... Тобто, цей управлінець він знаходиться на території, збирає податки для короля, і якийсь податок йде йому безпосередньо в гаманець. І тут ось ці. Я е, знову ж тобі прорву. Я дуже люблю фізику, ж ж знаєш. Я тобі про останнього відкупника хочу розповісти. Це видатна фігура. Вот. Дуже класно це, це ще розказав, тому що це було прорвано великою французькою революцією. Там якраз цей, наскільки я розумію, інститут адкупників закінчився. Да? Тобто поростало в звичайну бюрократичну систему, яка якраз отримує. Ну, вже централізована від, від уряду йде. А до того відбувалося саме так, як ти казав. Тобто, є, є якийсь податок, і откупники, які просто-напросто цю територію стрижуть, а в казну частину повертають. І один із таких останніх відкупників був Лаувазія. От. Людина, яка по суті народила сучасну хімію. І, Саме цікаво було, що Ловозіє женився на доньці. Ну, як він попав в цей клуб. Да, то не просто так попадають. Ви були дуже розумною людиною, дуже класно міг рахувати. Був непоганим математиком, хіміком, ну хімію окремо зараз розкажу. От, і він женився на 12-річній доньці одного з таких от копників, і за рахунок цього став. Чиденом оці от, гільдії адкупників, ну, цих податківців. Це були дуже багаті люди, дуже багаті люди. От, і Ловозіє єдине, що поправдає належне, що він. Взяв за практику разом з своєю дружиною перевіряти всі хімічні досліди, які в той момент відбувалися в Європі, він створив саму велику колекцію скляних хімічних приборів і приладів в своєму будинку. От кожен день зранку, дві години, і дві години ввечері це в них година міща називалася Ловозіє. Брав і. Разом зі своєю молодою дружиною, цим, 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 цим займався. У нього була тільки одна проблема, як легенда каже, в один прекрасний момент один із студентів намагався просунути свою. Ідею з хімічними і фізичними дослідами, але не врахував того, що Ловозія був людиною, яка якраз ці всі хімічні досліди збирала по всій Європі і перевіряла. До речі, він не винайшов ні одного хімічного елементу, не під але підтвердив всі хімічні елементи, які були. От, він не знайшов ні одного нового засобу, але покращив всі засоби. Ну і саме головне там центрифугування, саме так далі. Так от. Той студент, який до нього прийшов, із, ну, це, от, мабуть, революціонером завжди цей, з плагіатом, був викраний Леовазє. Ну, Ловазє не повезло, цю людину звали Марат. І в той момент, коли Марат прийшов до влади, а тут ще і відкупник, от, Леовазєс сікір Кірбашка, і відрубили йому голову. А, от. Так що е всі, хто нас дивляться, викладачі, будьте обережні, коли зі своїми студен студентами буревіні часи, тому що в один прекрасний момент. Е будучи дуже багатими, забоженими розумними людьми, ви можете опинитися в ситуації, коли ваш студент окажеться маратом і е цей, разом з іншими вам е сікір башку зробить на площі. Так, то тут... ти ти, ти знав про це про, про те, що Лоузі був коптиком? Ні, це не знав. Так цікаво, те, що ну, бо от тобі історія. така. вони ж чому збагачились так швидко? Тому, ну, з одного боку, коли вся ця система розростається, король вже не здатний ну, всіх там безпосередньо сам назначати на ці місця. І ось ця вся, скажімо, так, перша да, там, система управління, там вже люди самі назначають на місця. Відбувається там також формування певних там стандартів, освіти тому подібне. Але ось ці люди, котрі збирають, ну їх назначають на місце, вони збирають цей податок, вони якби як починають спілкуватися на місцях. Ми е, представляємо тут короля, ми збираємо для нього безпосередньо кошти. Але ж ми люди добрі, і ми вам дамо в борг кошти, щоб ви могли заплатити податки. Тобто, податок, якийсь він кладе собі в кишеню, але сам же ж дає потім під відсоток. І на цьому ось такий якби кругообіг він заробляє, і вони на місцях починають також розвивати всю цю систему. Корупція все це просто пронизує в 17 столітті, коли англійському королю Якову у Венеції говорив про те, що потрібно боротися з корупцією, то яків сказав, де якби я боровся з корупцією, як ви в тій своїй республіці, то в мене вже б не одного вірного підданого не було просто. <рес> ну ось і ось так люди ці вони дійсно досить швидко батіють. Вони накопичують капітали, вони розповсюджують цей вплив, і аристократи вони поступово починають втрачати е, от, власне становище, це вкрай сильно б'є по їхньому світогляду, тому що це люди, от яку людину з дитинства її готують якби до військової майстерності. Вони мають підтримувати порядок на місцях, вони мають захищати там, воювати, тому е, подібне. Але тут виникає ось цей третій прошарок, котрий. Починає все більше і більше забирати в них влади, і взагалі руйнується ось цей світогляд. Просто ну, аристократичний. Відбувається знову ж таки, коли от певне суспільство, що прошу знаходиться в кризі, у них є запит на якісь нові сенси. Все це досить цікаво проявляється там, наприклад, в тому, як аристократи вони ж завжди підтримували там вчених митців. Аристократи у вільний час самі займалися мистецтвом, писали картини, твори, там вірші, музичні твори, тобто, все це вони збагачували, і все це дійсно відбувається цікаво в, от, в, цьому, в цьому мистецтві. Але коли в нас тільки закінчується ось ця велика західна схизма, це ж у нас вже 15 століття. Фактично, там наближається падіння Константинополя, і Константинополь намагається домовитися про підтримку. З боку, якби заходу, відбувається Флорентійський Собор. Він там 40 50-ті роки, і в цей момент на захід потрапляє вчення Платона. До того його були якісь певні невеличкі частинки. От, коли у нас також є уявлення про те, що ну там це ж Візантія, там, там це православ'я, ну яка там може бути наука чи ще щось, так от. Константинопольські патріархи самі замовляли те, щоб ось ці тексти старі там, Платона їх переписували, тому що це ж все від руки завжди робилося, щоб все це надбання зберегти. І на Захід їдуть вести дискусію неоплатоники, тобто це не просто там якісь християни, це от люди, котрі там були глибоко освічені в античній філософії. І був такий е, мислитель Платон. Він, коли е, потрапляє на Флорентійський собор, він бачить це зіткнення світоглядів Західної і східної церкви, і він говорить про те, що проблема заходу в тому, що вони не знають платонізму, ось цього, початкового, вони вкрай сильно зациклені на е, навчанні Аристотеля. Тобто -то Платон, ну не той Платон. Ну, Платон, який писав діалоги, а е, просто ось цей вчений він взяв собі прізвище Плетон в честь Платона. І ось цей плет... от, тому що ти, ти так сказав, Платону, я е, е, Плетон. Так, так, Добре. я зрозумів. Тобто Плетон, от, е, він так. в один момент знайомиться з Козімо Медічі, котрі контролюють це батько Лоренцо Великолепного. Він знайомиться з Козімо і вперше на захід потрапляють ось ці е, першочергові тексти платонізму. Ось ці всі діалоги. Козімо Медічі винаймає. Е, Фічіно, перекладача, знавця мов, і створюється ця Флорентійська Платонічна академія, де відбуваються переклади. Але буквально в 60-х роках, 1460-х, це вже Павл Константинополь. Все у сім'ї Медічі в них була безліч таких от агентів, котрі нишпорили по всій Європі і шукали все це надбання античності. І з Балкан привозять тексти так званого гермеса трисмегіста. Це ну, герметизм це така синкретична релігійно філософська концепція, таке вчення, суміш взагалі, християнства, платонізму, стоїцизму, навіть там, ну, перської магії. Там астрології, тобто там це суміш просто. І е, ось цей так званий автор герместрисмогіст, це взагалі вигадана постать. І всі ці тексти е, герметичної цей, їх, очевидно, писали різні автори. Але так як все це була епоха пізньої античності, а там ще є домішок християнства, то вже е, Августин Блаженний, також е, лактанцій, це вчений, е, також вчитель. Старшого сина Кріспа Константина Великого, тобто ну такі апологети, стовпи церкви. Вони вважали те, що Гермес ну, Герместре це була реальна особа, котра там датували взагалі по-різному, чи він жив часи Мойсея, чи ще раніше, там, тобто, і було на заході в Європі уявлення, що це там ну якісь там такі знання, якби і. Так казімо, медічі, він, відчу... ну, він був тяжко хворий, він розумів те, що він помре. І в нього був вибір, що перекладати діалоги Платона чи герметичний свод. І він сказав, Фічіно припинити переклади діалогів, почати переклади герметичного своду. І низка цих ну, там герметичний свод він вплинув на Джордано Бруно. Там ось ці фантазії про те, що. Потрібно створювати там якісь ідоли, котрі завдяки живленню енергії від зірок зможуть контролювати би, мислення людей. Це от перші ідеї пропаганди, фактично. Там, всі ці... там то, слушай, там було дуже багато всяких речей. Це ну, історія знову ж таки, да, от повторення історії, про яку я там кажу, як вспливає це все. От це можна порівняти, мабуть, з тим, що на фоні того, що зроджувалася нова ядерна фізика, да, то есть Ейнштейн писав свої э, статті там, 1905 рік, да, то есть, э, цей неймовірний, э, неймовірний рік да, то есть, і так далі, сяючий рік. Вот. І Попутно з тим же Блаватська э, э, ну, те, що от було в 20 сторіччі. І оце от, е, вплив е, сумасшедший. Тобто, якщо навіть во Флоренції побувати, ви побачите розквіт е, цього, ну, що таке діалоги Платона це зародження науки, зародження всіх відокремлених дисциплін і так далі, тому подібне просування. І що таке герметизм? Це е, обряди. Це розкази про те, що владу можна отримати, відробивши на закаті голову петуха. Це, ну, це пляски навколо жертвених гнів, і саме головне, що це по суті. оце от те, Що ну, я не знаю, там, що, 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 що б вам такого сучасним сказати? Це, е, е, мабуть, як ці японські мангі, да? Те, що ми зараз бачимо, там, встромив тобі, там, як ти правильно кажеш, там, зорі зб... позбрало тобі цей. Ну, ілі, б, це б, все одно, що б, еті, месники, да, тож, в яких одночасно існують і галактичні всякі вбивці, і одночасно камні безсмертя і торб зі своїм е, молотком. Але Капець. там ще ж те, що говорив, там ще астрологія є. А астрологія, вона ж базується не просто там на уяві, а там дійсно були певні математичні знання, туди закладені. О, там ну там це така дивна суміш, доки воно все не кристалізувалося, не ну, не проявилося в сучасній. науці. Треба науки. прочитати про це все. Тут мені, ти мені зараз нагадав. Блін, треба прочитати дуже цікавий період. Але тут ще справа в тому, що це ж. Гнастична течія. тобто там ось це заточення на те, що людина вона здатна, здатна бути це. обраною, тобто володіти певними знаннями. А ага. до цього минулого разу я розповідав про те, що проникала така ж теча ще авероїзму. Це також було переосмислення Аристотеля в ісламському світі. Воно потрапляє потім в Європу, потрапляє в Паризький університет, впаду в Італію. Uh -huh. Також ці ідеї бродять ці ідеї навіть в майбутньому досліджувалися в Києві в Києвому гілянку на хвилинку через століття, аж uh -huh. і відзначається ось ця постійна така. Ну, тобто, герметизм, він проникає як просто нуд е, такий скажений допінг на ось всю цю ідею того, що людина здатна розумом просто щось неймовірне творити. Але коли проникав авероїзм. Починається дискусія між представниками ну, авероїзму і Фомою Аквінським. Фома Аквінський виводить поняття двох істин, Іс істини розуму і істини откровення. Тобто відбувається така цікава паралель, те, що світ є замислом Божим, Тобто, є ось цим откровенням, котре дано, тобто, є ось ці фактично закони Всесвіту, це от замисел Божий. Але людина діє своїм мозком і пізнає цей світ. Але Фома Аквінський говорить про те, що тобто ми, що так, що так, ми рухаємося до єдиного ну, якось початку. Тобто, і откровення, і розум, вони все одно між собою якби зустрічаються, так як людина це Боже творіння. Ну, я можу помилятися, але він же номіналізм з'явився. Тобто Пояснив через ім'я Бога, через те, що внутрішній Всесвіт людського сприйняття, він пересікається з Божественним всесвітом через імена. І ця кількість імен Бога, воно обмежена. Тобто людина насправді не може придумати щось таке нове, що не було замислено Богом як, як таковим. Так, і ось тут він говорить про те, що якщо ця істина розуму. Суперечить теології, то ми, знаючи, мусимо розумом шукати інші шляхи. Тобто, він зводить до того, що якби задум Божий він, ну, скажімо так, превалює над людським розумом тому що людина ж гріховна, вона здатна помилятися. і да, Зрозуміло, то є. Есть... Ми змогли, якщо це не пересікається з ім'я Божим, значить ми неправильно що зрозуміли. Так, то єсть от... авероїзм, він все одно ставить якраз таки акцент на ось цьому людському розумі. І тут, коли проникає цей гностицизм, ось ця гординя, тобто те, що розум здатний фактично на все, те, що людина здатна бути просто там. ну... Просто все фактично розуму пізнавати світ, змінювати його, впливати на людей. Навіть тут відбуваються такі цікаві течії, що, наприклад, ще е, Ока всім відомий зі своєю бритвою, він ж говорить про те, що не потрібно ніякого різноманіття сверхміри, те, що говориться, що... так, що простіше рішення зазвичай є. Вірним, Тобто, є саме просте рішення зазвичай є вірним. Тобто, це бритва Окама. Тобто, якщо у тебе, грубо кажучи, є два логічних переходи, то ти повинен вибрати, ну які ведуть до відповіді на завдання. Тут є один логічний перехід, то ти скоріш за все, там де один логічний перехід, там буде там буде правда. Так, да, і то є, і от... Окам, він що, тобто заявляє, те, що наука більше не служниться теології. От те, що намагався ФОМАК фінський стримати, він відділяє науку, він її відпускає вільне плавання. Вибачте, я тебе ще раз переб'ю. Раз уж ти оце от почав, це відродження і так далі. От, і зараз про окома поговорив. Справа в тому, що. Повернення до античності, до їх творів Аристотеля, Платона, воно призвело до повернення до багатьох творів, які переписувалися медичі, як ти про це правильно казав. Ну і ви ж знаєте, легенди про те, що медичі насправді всіх. В останках цієї Олександрівської бібліотеці знайшли і філософські каміння, і тому вони за того були дуже багаті люди, і так далі. Там подібне, що могли золото друкувати, і так далі. так далі, так далі, далі. Але не про те. Фактично, вони, коли починають це все переписувати, вони підходять до наукового підходу. В науковому підході є декілька тверджень. От, перше твердження це не. Починяється авторитет. І це вже от той носицизм, який нахрен вибиває Фому Квінського з його номіналістичними, то що тільки Бог може щось сказати. Тому що Бог це головний авторитет, а саме головний підхід Платона діалогії почитайте, саме він говорить: не вірю авторитетам. Все перевіряй сам. Другий момент. І третій момент. Якщо uh, ти перевіряєш сам, uh, то вибирає з цих рішень uh, саме те, uh, uh, яке не допускає, ну то есть не пропускає, не стрибає через uh, щось. Тобто, у тебе, uh, коли ти взяв один факт, перейшов до іншого факту між двома науковими фактами, не можна вставити третій. Оце саме досліджував по-моєму, я не пам'ятаю його ім'я неймовірна людина, яка показала, що крім того, що не довіряє авторитетам, крім того, що не що досліджую сам, то він вже показав пул шлях для науки. А шлях полягає в тому, що він не тільки сказав, що саме просте рішення буде самим вірним, він ще показав, що між двома твердженнями науковими не може бути проміжки. То есть, вот часто я вот про це студентам розповідаю, і вам зараз розповім, раз що Акам, твердженні Акама є не тільки твердження, яке каже, що найбіль... ну, найпростіше рішення за все, є самовірним. У нього є ще один важливий момент для наукового сприйняття світу. Що між двома науковими фактами не можна щось е, е, запустити. Тобто, один науковий факт повинен переходити в інший науковий факт. Але тут яка відбувається цікава річ, коли ми оком вивільняємо науку, і є ідеї про те, що людина здатна змінювати світ, в цей момент, що відбувається взагалі в образотворчому мистецтві, Джотто починає малювати пряму перспективу. Перспектива пряма, ось це, коли в нас є ілюзія погляду, якби на зображення в майбутньому. От ти так ось все просто взяв і сказав. А, я, а це ж насправді, коли я слухав тебе у цьому у Романенка, це ж була якраз фішка, яку ти мене просто вдарив мені по голові і всю істину вивів мені і так далі, після того як я в тебе закохався і так далі. Тому подібне. І всім хочу розповісти, що в один прекрасний момент я не знаю, як Юра, Юрко, тебе знайшов, але він запросив тебе і був у тебе етер, в якому ти показав, як образотворче мистецтво створило людину. Ти, по суті, якщо ти будеш розвивати цю ідею свою на рахунок образотворчого мистецтва, культури, то есть, ну, по суті, ти перевернув моє розуміння світу. Тому що я йшов від якраз гностичного такого речі, то есть, ну, грубо кажучи. Був там Лаувозія, який взяв, переписав всі опити і досліди хімічні, які були на той час на території Європи. Був там Аристотель, був там Платон, був там якийсь там архімед, який досліджував там речі там і так далі. Ну і багато там хто астроном, хто землемір, хто ще там хтось механік, і так далі. Тому подібне. І тут з'являється Віктор Каранівський, який каже, ніхрена. Людська люський гонестизм може йти через сприйняття в світу, і ти мені тоді як по голові вдарив. Я вдруг зрозумів, і це правда, що люди насправді, насправді могли перше не розуміти. Перспективи як такої, вони могли її просто не бачити, як дальтоніки не бачать якихось кольорів, чи вони заповнюють їм їх свідомості всі кольори. Так же саме люди до того, скоріш за все, просто не бачили цієї перспективи. Перспективу вони... бачили. Перспектива була відома ще з давнього грецького театру. Театр він же був весь час середньовіччя. Мислення було інше: якщо ми заходимо в храм. І другий момент, я хочу тобі хочу сказати. Ми, до речі, подивіться, минуле відео, а, ми його не виклали, мені здається, да? От, ми зараз викладаємо е е відео, в яких теж говоримо про гностицизм, але там є дуже класна річ, в яку Віктор теж вивив, це його відкриття, що люди не розуміли часу, що час для людей був всіх різний. От я це ж проходжуся. Тому цей от ну це теж неймовірне відео. Подивіться його обов'язково, тому що це відео, яке ви зараз бачите, воно вийде трохи пізніше, ніж відео, в якому віктор розповів, розповів про це, що люди час приймали зовсім по іншому, а деякі люди взагалі в час не вірили. Ну ми минуле відео якраз таки розгортаю всю цю проекцію, яка призводить до цих чинників, про котрі я зараз я сповідаю і. Якщо людина знаходиться в храмі, особливо в давніх храмах, там в Софії Константинопольській, вона споглядає на ці зображення, вони якісь нібито викрилені. Так справа в тому, що там замисел храму в те, що людина знаходиться в зображенні, і ось ці ікони вони дивляться на неї. Це зворотня перспектива, або там викрилена, тобто на це була концентрація. А Джото він починає використовувати пряму перспективу, яка була завжди в театрі. І це ось відбувається злам взагалі е, світосприйняття людини, вона починає власне мислення про, е, да, на зовнішній світ. І коли у нас є ось ця ідея про те, що людина здатна мозком, да, своїм мисленням просто змінювати, трансформувати світ, у нас виокремлюється наука. І в нас тут оком говорить те, що. Нам потрібно якби да, простіше, найбільш ефективний варіант розвитку. Людина що починає робити? Вона починає трансформовувати суспільство. Але так як людина відкидається від гностицизм, він відкидає ось цю можливість помилки, він про це забуває, він про це взагалі якби не мислить. Він загреє людською ну, христенцію з гординою з ось, ось цією. І тоді починають виникати всі ось ці ідеологеми епохи модерну. Коли ми конструюємо суспільство, є якісь, хто з цим не згодний, чи вони якось в це не вписується, ми їх просто бритвою оками в топку відправляємо. І всю епоху модерну аж до ХХ століття ось цією бритвою окама постійно ріжуть суспільства. Їх ріжуть ріжуть, ріжуть. Створюють те, що в античності да, там, ось ця легенда про крустове ложе. Всіх, якби під якусь модель, намагаються зробити. До речі, в театрі це в майбутньому ще розвивалася ось ця пряма проекція. Тому що коли розпочалася реформація, ось ось ця католицька меса. Ну, зрозуміло, Перфекціонізм входить в моду, входить в моду муру, ну, прокрусте воложе. Прокреаціонізм так і називається по суті. От. Ми ж, ми ж бачили, як малює малюнки і, як це сказати, креслення, які не від'ємні від одного у так Леонардо далі, так далі, так далі. Тобто Ми це вже побачимо. в цих в епоху відродження, коли кожен м'яз повинен бути прорисований, прописаний там і так далі, тому подібне, без всього лишнього і так далі, тому подібне. Тільки, по-моєму, з морога на і, по-моєму, якось цей стидалися, чи що. Ну я тут одразу закину таку вудку, скажімо так, на майбутні наші теми, котрі ми будемо розглядати От, про театр, що я говорю. Ось я згадував про того Якова першого, котрий говорив про корупцію. Так от, Яків, він був фанат театру англійського. Коли розпочалася реформація, вся ця католицька меса, вся ця пишність, вона була якби ну, прибрана. От люди ж тоді все одно жили в цьому складному світі. Це Те було теж два театри. От я тебе дослухаю зараз до кінця, але. Поверни мене до цієї думки. Справа в тому, що античний театр це соціологія, а англійський театр це антисоціологія, по суті. Це, зворотні, це ці дві зворотні речі в Римському театрі римський театр – це соціальна структура. Рівна удаленість від подій, яка відбувається і так далі. І тому подібне. Англійський театр це можливість е, почути плібія, це е, соціальний ліфт, е, ідеї в суспільстві і так далі. І тому подібне. Е, появлення Шекспіра це те ж саме, як появлення твоєго герметизму. Тобто, до речі, вони дуже схожі в цьому. Шекспір, скоріш за все, це не одна особа, а безліч їх. і... Ладно. За, за тебе. Ну, що ти хотів сказати? За Шекспіра можна дискутувати. Я схожу до того, що це була одна особа. Давай, для те, що, таке, що для тебе англійський театр? Добре, ти сказав, ти говориш зараз про епоху античності, а при тому говориш про англійський театр. Для мене це дві протилежні абсолютно. Я говорю не речі. про античність, я говорю про всю. От ми підійшли до відродження, так, ось ця проекція відбувається. Відродження. відродження відродження чого? Відродження античності. Так, от я на початку говорив про те, що йде взагалі дискусія. Чим було відродження. Хтось говорить про те, що це просто культурний феномен на півночі Італії. Деяк кажуть, що античності не було. О, що це придумано відродженням, що це були не переписані твори Платона, Аристотеля і так далі тому подібне. Ніякого Платона, Аристотеля взагалі не існувало. Ну, факт тому, що це ось така цікава доба, коли йшов ну, ось такий бродіння інтелектуальний злам, тобто світоглядний злам. Це той період, в котрому ми сьогодні живемо. Так от про театр. При театрі, от Якова і, він настільки ним захоплювався, що скрізь де він там проживав, йому робили якби сцену в мініатюрі. Так. Використовували також для оснащення театру, для того, щоб всі ці декорації там рухалися. Різні винахідники також майстрували різні там механізми. І, те, що я говорю: людина в стародавньому храмі так вона заходила, і на неї, якби вона, вона всередині зображення. Потім виникає пряма проекція. Людина починає на полотні зображувати якби ілюзію погляду в майбутнє. І всі на той час пишуть, про коли Джотто починає малювати а, вот що, те, що. Це ілюзія. Вони всі знають, це ілюзія. Вони прямо про це пишуть щоденника і в англійському. То із-за того, що в театрі, Яков перший перший механізми сцени створив і вийшов, у нього так і називалося, це перший занавіс, другий занавіс, третій фон, ну і так далі. Він створив оцю перспективу за рахунок фонів, які складалися. До речі, НЛП цим користується, Мабуть, приблизно так устроєна і наша пам'ять візуальна, щоб ви розуміли, що у нас є перша завіса. Є е, зображення і фон глибина, на якому це відбувається, фон задній, і так далі тому подібне. Скоріше за все, це свойство нашої візуальної пам'яті. До речі, тобто, ну, е, цей погляд НЛП зараз це підтверджує. Тобто, да? от е, м -м, треба, до речі, о, мабуть, треба про НЛП розповісти. Більш подробно на своїх одними езитерів. Дуже цікавий момент. І то, є, ти хочеш сказати, що е, ті, хто е, були проти перспективи, вони сказали, що це е, ложне сприйняття світу. да? тобто, що це театральне це видумка із за того, що це, воно є це в Це одразу було зрозуміло всім. Це одразу всі розуміли, але воно впливає ну мистецтво в чому річ. Перспективи нема, тому що воно є в мистецтві, а мистецтво це видумка. Да? І тому і перспектива це видумка. Насправді перспективи не стоїть чи як. Ну, вони розуміли те, що це уява От на зображення, ага. це чиста ну, це ілюзія. Це, ілюзія, це обман, ефект. це обман. Але мистецтво, воно ж не тільки, ну, з одного боку, мистецтво воно створюється людьми, але воно впливає на інших людей. І про це всі завжди чудово знали. І коли розвивається англійський театр, я ж говорю: є сцена. Там декорації, але фішка в чому? Яків настільки захоплювався театром, що його дружина та діти могли грати в вісьмигодинних спектаклях, приймати участь а. безпосередньо. Він, як а. король, не мав права брати участь, але конструювався зал, в котрому він сидів в центрі, і на події на сцені, фактично, буття в мініатюрі, він сидячи, впливав якимись жестами. Ручкою Махнув, і хтось за колісами, е, якби запускає певний механізм. І сидить на все це споглядає е, Френсіс Бекон І що він mm. споглядає? Те, що якби да, світ в мініатюрі, на ньому що змінюється. Наука ж до цього також розвивається. Вже всі розуміють, що є певні закони. Давайте ще один, одну ще ілюстрацію призведу. Справа в тому, що про землемерів ми з вами говорили про е, перспективу. Справа в тому, що перспектива дала нам можливість, як це знову ж таки описував Айзек Азімів, От, Почитайте його книгу Астрономія от він вважав, що розвиток людства це розуміння відстані, яку може осягнути в своєму мозку людина. Тобто, ну, так за Кизимов рахує. Тобто, в своїй книжці по астродомії, що таке астрономія, у нього 17 чи 18 популярних книжок, він як Платон Арістоті описували це все. От, він йде від осяжності світу, скільки ти за день пройшов, де ти подивився і так далі. І от один із таких стрибків, який відбувся в сприйнятті світу, це було паралак... ефект паралаксу. Тобто ефект паралаксу це і є перспектива, щоб ви розуміли. Це зміщення одних предметів до якоїсь дальньої точки, коли ближні предмети, ну це стовби, які перед вами мерехтять, дерева вже повільно пливуть, коли ви там ну, їдете. Треба. Їдете в автомобілі, стовби у вас мількають, кущі теж мількають, дерева більш дальні вже починають медленно пропливати, а гори на горизонті е, пливуть. Так от, це от перспектива. Да? І оце зміщення е, кутів це зміщення відстанів. Саме ну, цікаве, про що говорив Єзек Азімов, і що головне все перспектива. А ще існує та точка, саме дальня, з якою е, може бути. Оця от перспектива існувати, і так далі. І оці от моменти нескінченності пов'язані з перспективою і з, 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 з розумінням того, як це відбувається, породила дві речі, дуже великі. Перша велика річ це коли ви будете слухати верні, читати книжку цього Нашого сучасника, бляха Муха, паралізованої в фізиках, как скажемо, я фамілію забув. Короче, когда будете читать книгу по теорії ймовірності і так далі, там будуть костру і сприйняття. Це теж перспектива, це теж час, то есть проти всіх речей. И зараз нам хлопець говорить про людину по заим'ям Френсіс Бекон. Оцей Френсіс Бекон просто-напросто продовжує, який поєднав по суті діла сприйняття у цієї перспективи до сприйняття світу, і знову ж таки можливості його достичного опису. Продовжує він поєднується ще до ось цих механізмів, які були ось там за лаштунками, так до механістичного впливу на буття. Тобто є закони, і ми їх інструментально. Здатні пізнавати, використовувати. І ось з цієї взагалі плеяди думок починається те, а що в майбутньому спровокувало промислову революцію в Англії. Взагалі, ось це просвітництво острівне англійське воно було максимально заточено на експеримент. І все це розпочалося фактично зі спостерігання за театром. Де використовувалися певні механізми для просто зміни декорацій. Світ в мініатюрі і ми його інструментально змінюємо. Але про Англію ми поговоримо якось іншим разом. Ну, коротка теорія в рібніх Стівен Хокінг. Вже... Тут ось ти згадував а? про сприйняття точок. Так ось те, а? що я говорив, ось цей період. Інтелектуальних бродінь епохи відродження були певні ідеї, котрі могли взагалі задати інший вектор розвиток західної цивілізації. Про це йдуть дискусії. Але коли ось були ось ці переговори щодо Флорентійського собору, був такий собі Микола Кузанський, котрий з делегацією плавав до Константинополя. і він згадує про те, що коли плив на кораблі назад, до нього прийшло якби откровення там, якби певні думки його сягнули. Одна з версій, те, що він спілкувався ось з тим Плетоном, про котрого я згадував, котрий був знайомий з платонізмом. І розвиток думки кузанського це напряму вплив платонізму. Ось те, що ти говорив про точки, він, що він знайомиться з діалектикою, котра виникає з діалогів Платона. Тобто, це коли учасники знаходяться в дискусії, у них є різні точки зору, але вони шукають істину, вони шукають єднання. І Кузанський говорить про ще про що. Він же був математиком, він був знайомий з піфагорейством. А в піфагорействі була дуже цікава думка. Там використовувалось поняття Зепс, тобто як Бог, це перша така. Точка перше джерело всього, котре є одночасно і точкою, і всім. І Кузанський говорить про те, що Бог він всеосяжний. І він бере ось цю теорію діалектики, да, цей філософський наратив, і він він фактично руйнує ось це е, світосприйняття е, періоду середньовіччя, коли якоби е, все обертається довкола Землі. Він говорить про те, що, а може ми спостерігаємо з однієї точки просто, а інші зорі... І, і Бог, ну, сингулярність теж тоді зароджується, так. Тобто Дуже круто. він, один із перших, говорить про те, що ми фактично, якщо світ якби він безмежний, космос, він безмежний, як і Бог. І ми знаходимося всього лише-навсього на одній точці споглядання. І людські, людська воля. Вона в чому проявляється те, що людська воля, вона не обмежена жодним целеполаганням. Тобто, якщо ми дивимося на тварин, вони завжди намагаються цю зону комфорту зберегти. Якщо лише вторгається там зовнішнє середовище, якось вони там змінюються. А людина вона постійно крокує за обрій, вона здатна до виходити за власні межі, змінюватися. І тобто, ми здатні змінювати. Точку зору сприймати її, тобто ми здатні вести діалог, і він приходить ще до чого. Монах, монах на краю землі, знаєш, так? Да? Щось знайоме, але не можу згадати одразу. ви собі Монаха, який вирішив дійти до, до краю землі, до тої небесної сфери, яка намальована, на якій кріпляться зорі, і так далі. І він дійшов до цього краю землі, бачив стіну, і від нього оцей от корпус. І так далі. І ось він збирається на цю стіну, стукає по е, цьому твердому і розуміє, що там за ними щось є. І він перелізає через цю стіну і бачить знову нову сферу. От, і отак це називається Монах на Круй Землі. Це е, е, о той якраз експеримент, який е, подумки е, треба собі повторювати, про які е, ти зараз в принципі, розповідаєш. А я. художня пауза. Ой гуляє полем діалектика, скільки душ невинних загубила, полюби марусенька електрика, токи його током не прибила. Це для тебе, Віталік, щоб ти якусь заставку класну зробив, ну і вам просто про діалектику, про ці всі речі. Вон. Ну, класний тер у нас виходить. Для мене, наприклад, я в захваті, Ще Давай продовжуємо. Якщо ми, тобто, фактично, він. Закладає фундамент того, що в подальшому було осягнуто там Галілеєм, Коперником. Тобто, ось весь цей розрив. Тобто, фундамент це закладає дійсно, якби Микола Кузанський, тому що ну, світ же ж також замисел Божий. Тобто ну, в ньому діють ось ці закони. Так, ну він про все це говорить, але що ще цікаво: людина ж, вона створена по подобі Бога, людина здатна пізнавати цей світ і. Приходить усвідомлення того, що кожна людина це вся певна точка зору, певна точка проекції. І так як світ всеосяжний, він безмежний, нам необхідні всі точки зору, нам необхідні не все людство. Він виходить фактично на певний пантеїзм, тому що важливо відрізняти ось цю таку церковно-християнську ортодоксію від того, що. Скажімо так, від філософської концепції, тому що християнство це була дійсно світоглядна, якби така філософська вершина розвитку західної філософії. І там, наприклад, чому церква займалася те, що називається християнізацією, тому що в інших культах всі знали, те, що міфи вони чимось подібні серед різних народів. Тобто откровення Боже воно давалося і раніше і іншим народам, і Коперник. Ну, не куперник Козанський, він також бере цю ідею і говорить про те, що відкровення про світ було дано різним релігіям, різним культам, кожній людині, кожна людина здатна і помилятися певною мірою, але в неї є і ось це якби откровення, можливість досліджувати, пізнавати світ. І тобто нам необхідно, він виходить на масштаб всього людства. Тобто, нам необхідні всі, і ми маємо що? Діалектика, вести діалог, тому що ми всі прагнемо до істини. Він говорить про те, що ми можемо з ісламом дискутувати, з будь-якими іншими культами. і нам необхідні до, речі, всі... до речі, давай на цьому зараз зупинимося. За двох речей: за того що ти мені нагадав анекдотки які я дуже люблю, що перед тим як наститися, Цьому Менделєєву таблиця періодичних елементів настиглася ще стахімікам, але вони нічого не зрозуміли. От це перший анекдот А другий анекдот те, що ти зараз говориш, це дуже величезна і цікава парадигма. Uh, і це, мені здається, вірусна, uh, вірусна хвороба, яка в, uh, і породила дві проєкції, на, які зараз нам відомі як англосаксонство і ватіканство в, в виконанні нашого дорогого Фекрета Шабанова. Справа в тому, що відкритість до світу, те, що треба, тобі потрібні любі ідеї і так далі тому потімне, це і тому це є той антифашизм, який. Uh, uh, які лікує наше люство і так далі, тому подібне зараз дуже цікавий підходи навіть в фантастиці, є десь починаючи з 50-х, 60-х роках, в фантастиці появилася така течія використання людей неповних розуму для того, щоб входити в контакт з іншими цивілізаціями. Тобто, це був відповідь на знищення фашистами людей, да, то є, там, аутістів, ну взагалі всіх, да, то є, які не підходили величезному стандарту, який народився в третьому Римі. І говорячи про цю епоху, яку ти зараз говориш. Треба говорити про те, що в той же час в церкві є теорії, які кажуть, що Бог, якщо всі ідеї подобні Богу, то Бог не може бути хворою людиною. Людина в цей час починають в... чувства світли, але і людина гарна, красива. Ми бачимо, як в церква. Збирає, по суті, е, ну, що у нас там, там, всі ці, ну, В них же, подивіться на ікони в, в Ватикані. да, То есть, Це ж е, неймовірні витвори мистецтва не тільки за того, що вони як фотографії, да, тобто по тонкості, е, неймовірно, ти бачиш, як там. <ства>, да, там, на носі, там, чи uh, неймовірні якісь там речі по відбиттю. відбитю. Це і люди самі по собі дуже красиві, саме моделі, з яких це робиться, це неймовірно, гарні і красиві люди. І тут uh, зараз те, що ти зараз говориш, це от чи може бути людина подобна Богу, чи людина може бути хвора. Чи кожна із всіх людей, яких от ти кажеш, що. Всі люди, всі їх думки повинні бути враховані і так далі. А чи повинна бути врахована думка людини, яка хвора психічно, як тобі це здається? І хто такий вообще здоровий, психічно, і так далі. І виникає поняття еталона, як протилежність цей. І от можу тобі далі сказати, що надалі ці політичні речі ніколи. Ну, до нашого моменту вони ніколи не збіжуться. От. До сих пір буде постійно, ну як так сказати, хвилями тяготіти до відкритості світу і так далі тому подібне, держави, країни, теорії і проекти. І будуть проекти, які будуть навпаки капсулювати якісь держави. Так само, як, по суті, була капсульована держава. Гитер. А Гитер же не переміг по одній простій причині, що до того от, ця от... Ну, я перескакую, мы з тобою до дорослізма доберемся, до вообще, до сверхлюдей, до всіх, от... всіх речей, коли ми з тобою будемо обсуждати Канта і... Ще, ще не скоро, я так розумію, тобто, ми до них... Да, у нас ще Ж... стільки цікавих речей, ми тут лише підходимо до нового часу, до епохи Модерну. У нас там і Нідерланди, да. і Англія, і ще багато чого. Багато чого. Але ти зараз затронув дуже цікавий період, в якому оці гени фашизму гени фашизму теж проявилися. І от зараз то, що ти от, про те, що ти говориш, Враховувати думки всіх людей, я тобі ж паралельно кажу, що в той же час в Венеції, в Римі, в Італії починають підходити антіпапи, так вони так і називаються, антітези, які кажуть, що навпаки, Фома Аквінський вперед, тільки Фома Аквінський, і нікого, крім ФОМа Аквінського. Я зараз собі дам відповідь, чому так склалося. Ми ж розпочинали з того, що церква впала в політичну кризу, і вона взагалі фактично зав'язла в оцих своїх внутрішніх розбірках, доки західна цивілізація розвивається. Поступово розвивається, чому знову ж таки гностицизм заходив. Ні, ні ні ні, знову повторяємося, е, в Роздраві, як зародився Ватиканський проєкт? Англія показує, ми відкриті для всіх. Давайте об'єднуватися. Вона набирає цю силу, тому що вона починає в себе вбирати, е, і як з континенту європейського, так вона починає експансивну політику по дослідженню. Тобто вона в відкритості. А Ватікан протиставляється е, цим, цим моментам. Він каже, ні, ідеальний світ це перший. Другий момент він починає говорити. Е, англійці раді англійців. Поляки раді поляків, ми вашу історію польську знаємо з е, самих там конді, кінчиків і так далі і тому подібне. Ми вашу датську історію знаємо. Ми знаємо, від кого ви пішли, і так далі. У нас тут все записано і так далі. Як ви можете об'єдинитися поляки і Литвини? Як ви можете між собою поєднатися, якщо ви постійно були ворогами е, з тих ще часів? От. Ватикан тоді починає ну, розігрувати карту поєднатися тільки через Бога, тільки через церкву, тому що інакше ви не об'єднаєтеся, інакше ви роз'єднані, тільки церква може вас поєднати, Бог, тільки може вас поєднати. А англійці кажуть, Ти нахрен нам нужен ваш а Ватикан. тут важливо, Ми можемо... як це виникло. Якщо ти навіть підходиш до цієї думки, з котрою там ми можемо окремо про це дискутувати, я ж до чого підвожу. Я чуя підхожу. Англія, коли твалилася окончательно? В цих же годах вона Генріх восьмий. Він починає реформацію. А до цього він отримав від папи римського подяки як захисник віри, як захисник віри. Генріх восьмий ще дискутував з Лютером. Там була вкрай жорстока дискусія. Тобто, це. ну... А це буде через 200 років, тільки так виходить, да? тобто, виходить, коли це відбудеться? Ну, це вже 17 століття, 17 століття, 200, навіть 300 300 років вже. А відродження це хтось там розпочинає з 13 століття, ну з 14-го, це оцей період високого середньовіччя, так званого. Ні, ну бачиш, зато Френсіс Бекон виходить, він б, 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 заклав у ці всі речі вже з цього сприйняття твого вже в, тий, в той період. Ну добре. Дискусія. Ну, точніше, не 16, ну... а 16 століття це реформація сплутав. Тут я говорю про цей контекст, от що я хотів продемонструвати. Церква знаходиться взагалі там в кризі, вона собі торчить. Ага. А західне суспільство воно розвивається. Тут ще приходить, а ну і де ідуть ось ці бурхливі взагалі дискусії. Плюс суспільство, коли збагачувалося, всередині церкви почалися також ось ці сутички. А церква має ж бути бідною. А з іншого боку, є думка про те, що церква завдяки коштам вона здатна. Знову ж таки, звідки е, частина ось цих всіх думок античності виникає. Все це було в аббатствах, в храмах, просто не було фактично ресурсів переписувати ці книги і розповсюджувати. Коли церква починає з 12 століття багатіти, в неї виникають ресурси, все це переписувати і розповсюджувати ці думки. Тобто вона по різному відноситься до коштів. Ідуть дискусії просто там шалені. Ось це третє суспільство. Ми одне суспільство, да, ну один стан. А у нас є представники, котрі експлуатують інших представників третього стану. Вони захоплюють владу. Тобто вся ця парадигма західна вона тріщить по швам. Церква сидить у власній кризі. Тут йдуть різні ці дискусії. Приходить ще чума. Люди ж тоді все одно якби, мислять релігійно, приходить чума, вони сприймають, що це взагалі якесь ну, наказання на нас, на всіх. Комета прилетіла теж. Самі комети, ну, тобто, вони сприймалися світ, котрий змінюється, що ну, до добра все це як би жодним чином не йде. І, наприклад, є ось ця критика, да, чого там Лютер почав там, бунтувати проти продажу цих. як мене вилетіло слово... Я Так, да, Проти індульгенції. Більше вже сприймають про те, що індульгенція це типу, ти її купив і ти вже в раю. Де індульгенція це те за те, що за тебе будуть молитися. І я говорив, церква була в кризі, вона потім лише з цієї кризи вилазить. І коли папа повертається в Рим, в котрому там просто на вулицях точилися якісь розбірки, ось цей Рим він і так руйнувався з часів античності, а за цей період ну, пізньосередню він взагалі ну, там просто сараї стоять. І архітектура вона завжди була одним із чинників демонстрації. От те, що в Рим минулого разу. Як тільки з'явились кошти, починаються готичні собори будуватися. І папи, повертаючись в 15-16 столітті до Риму, вони його прагнуть розбудовувати. Починається там, храм цього апостола Павла будуватися, там, Петра все це розбудовується. На все це треба кошти. А церква весь, весь цей час, доки вона була в кризі, всі трусили, низька доходів втрачена. І для того, щоб фінансувати. Відбудову Риму вони починають продавати індульгенції, те, що церква буде молитися. Ну хто хоче, ми будемо за вас молитися, щоб ви потрапили в рай, а лютер починає проти цього якби свою діяльність. Тобто, в цьому не було чогось такого. Ну, тобто, це були потрібні ресурси, щоб церква могла реформуватися після фактично там ну, двох-трьох століть кризового становища. Але вона не встигає відповідати на ось ці нові запити, на ось ці думки, котрі проникли. І коли по церкві починають бити, розпочинається ця жорстока боротьба, ну в такій позиції ну, ситуації завжди стоїть в позицію оборони. А всі ці думки вони бродять, вони між собою перемішуються. Чому, наприклад, на Лютера спочатку взагалі не звертали уваги? Ну, монах, ну ходи щось розказує. Це була звична справа в церкві. Ці монахи вони постійно щось читали, дискутували там між собою, боролися взагалі на це ну, до цього спокійно відносилися. Джордано Бруно вісім років судили, просто вісім років засудили. Да якщо б не цей Томасо Кампанелло, котрий підняв повстання монахів і запрошував турків, то Джордано, скоріше всього, з нього б зняли ці всі звинувачення. Хоча він був якби, трішки притрушений на всю голову, тобто, до речі, про е, Кампанелу і е, місто Сонця, я хотів би з тобою окрему передачу провести. Тому що зараз, от, під час війни, дуже багато моїх знайомих починають розповідати про справедливий світ. Як він повинен бути, як його організовувати, як Вплоть до того, що починають говорити про які міністерства повинні бути, які міністерства повинні я Дивлюся на них і розумію, що вони мені місто сонця пересказують кампанел, то є, ну, от. і треба буде, щоб ти про це розповів. А я б трохи розповів, чому це неможливо. Тобто, ну можемо скоріше про говорити про всі ці модернові ізми торкнутися, тому так. що це дійсно це утопі це утопії, котрі утопії, виникають так. з якраз таки герметичного, також міста сонця, котре там описується. І те, що церква, коли вона займає оборону ну, таку позицію, а вона ну вона вкрай слабка на той момент, вона дійсно сама починає скатуватися до радикалізму певного. З іншого боку, там також е, там створити орден ізуїтів, також, е, ну там барокко, весь знову ж таки розквіт архітектури. там, вони, Ось ці іюти, котрих там так ненавидять те, що вони починають науку знову ж таки якби використовувати як інструмент, ну, грубо кажучи, да, там, пропаганди церковної. Тобто починається жорстке протистояння, і ось тут дійсно церква займає вкрай жорстку позицію, і багато ідей вона починає їх осуджувати. А в цей момент. Європа, вона вже палає. Там вже бігають анабаптисти, котрі сексуальну революцію намагаються зробити, якби тобто Європа палає, церква намагається якось себе стримати від цього розвагу, все. І ось ці е, ідеї, навіть кузанського, вони починають ну, в, певний, в певній мірі сприйматися також дещо єретично. А якісь панки. Мені здається, що це дуже схоже на те, що відбувається зараз. От, от ну, при нас зараз відбувається. От всі ці кризи, які ти зараз сказав, це і криза західного сприйняття і на місці заходить зараз мусульманство і так далі, тому подібне, яке вдруг більше оказалось більш гуманістичним. Хоча нам всі тут кричать про фанатиків, асіньів, єретиків і так далі, тому подібне. Ну, дивіться, як розходиться зараз мусульманство по Європі. Чому? Тому що людям там спокійніше в цьому мусульманстві. Вот. Те ж саме, ну, як це все повертається. Скоріше, спокійніше, тут справа в чому? Чи Якщо взяти... криза, тому що зараз є явна криза європейської ідеї. Ми... Європа ідейний банкрот. Але в чому суть? Епоха модерну це була епоха ось цих ізмів, крустових лож. Їх досить тривалий час майстрували, майстрували, майстрували. В, то, ну, в кінці кінців вся ця наївність вона зіштовхнулася з кривавою цією реальністю на початку ХХ століття. світом. Розпочинається? що? Так званий постмодерн. Тобто люди вжахнулися мета-наратив, да? грант-наративів великих. Вони намагаються від них абстрагуватися. Але. Ладно, я, той... я винен. Насправді я хотів тебе задати таке питання. Як ти думаєш, зараз сучасному суспільству потрібна церква? Якщо вона в певною мірою трансформується, вона здатна себе, ну, скажімо так, переосмислити перебудуватися. Якщо, без якщо. Чи потрібна церква? Якщо ти дзвониш, що вона потрібна, тоді будеш розповідати, яка вона повинна бути. От. Якщо вона не потрібна, навіщо їм майструвати цю церкву? Есть... Ні, церква потрібна. Дивись, Окей, тому, що я тебе... я... ми, сьогодні, ми сьогодні з тобою Англію прибирали, і Англійські монахи, які там були на той момент вооружені вже. Ну, просто-напросто неймовірними знаннями, відкритістю і так далі, тому подібне. Відповіли собі на питання, що їм церква ватіканська не потрібна, але придумали свою. Тому що церкву вони вирішили, що церква їм все ж таки потрібна. Там справа була не в церкві, там справа була в Генріху Восьмому, і це окрема історія, про котру потрібно більш детально розповідати. Він Берегися, почав бережися Генріх Восьмий. Да. Він почав вот. реформацію, потім він, він вжахнувся того, що він розпочав під кінець свого правління. Ось така е, реальність. Бережися Генріх Восьмий, ми про це з тобою поговоримо. Ще. Е, все ж таки, як ти вважаєш? Для мене цей найближчий філософ і історик, якому може поговорити. Церква е, зараз потрібна світові? Потрібна. І оце, до речі, може бути один з етерів, в е, я би хотів би з, тобі, з тобою на медоїдах поговорити. Запрошую на медоїди, і якщо хочеш, подискутуємо на тему, чи потрібна церква в сучасному світу, і чи потрібна вона в Україні. І подумаємо, яка вона потрібна буде. Прості питання, так? вони ж саме складні. Да, Просте питання, чи потрібна, тобі, чи потрібна тобі церква? От. Мені особисто ні. ні. Але ні. я знаю те, що в будь-якому суспільстві завжди є запит на певні духовні практики. Якщо не церква. Будуть інші конфесії, якісь я, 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 я ж не проти. Ми з тобою це, це все з тобою обговоримо і цю точку зору теж. Е, е, батьки засновники, які в Конституцію американську вони ж не просто так поправку сказали про розповідання, тому що ніхто не може тобі заборонити е, молитися на що хочеш, на, на правий кут лівої ноги. Тобто, будь ласка, то есть, вони розуміли, що це потрібно. От, я людина віруюча. Для мене момент віри не обсуждається. Але момент існування церкви я бачу є купу інших організацій і так далі, тому подібне. От. Я з тобою погоджуюся в тому, що церква потрібна в Україні. Але це розуміння, що церква потрібна, повинна бути. Теж законодавчо закріплено, мені здається, в сучасному світі. Це е, один із моментів е, цього м, права, яке повинно бути, е, ну, яке повинно виконуватися. Воно виконується не, не дуже правильно, тому що може неправильно закріплено. Це теж такий момент. Е, давай е, закругляти наш ТЕР. А, от, е, закругляти наш етер. Про цю епоху. Якщо хочеш, то ще знімемо, поговоримо про неї. Чому? Тому що в мене вивичай хворий, в мене вже зокр є, мені дуже важко це переносити. Ну і втримувати думку. Так я якраз і хотів вже ну, підводити от лінію, те, от що говорив: був постмодерн друг половину ХХ століття. І от сьогодні ми намагаємося осмислити, де ми що. Нам. Ми знову в такому періоді зламу, коли. Європа, вона ну весь захід, він ідейний банкрот, потрібні нові ідеї. А ось ці ідеї, котрі там, наприклад, розвивали, ну це я там, щодо Кузанського там торкнувся, але там була плеяда мислителів, котрі розвивали всі ці ідеї, і вони могли знову ж таки дати ось цей інший поштовх європейській цивілізації, котра з одного боку розвивала технології, але з іншого боку, вона могла б бути етичним лідером. Певною мірою, не те, що відбулося там в 20 столітті, там коли сам Захід спровокував низку проблем, криз, котрі досі вигрібає світ. І, але він... а я... А я думаю ти скажеш? Зараз, коли ми з вами знаходимося, в точно такій же самій ситуації, які опинилися е, мешканці 13-14 століття, коли е, почали познавати перспективу, коли почали подумати, чи можна пізнати світ, чи видавати своїх дітей на науку, як почали зароджуватися академії, і так далі. І зараз ми з вами думаємо, а чи зможе штучний інтелект придумати щось нове. Насправді сама постановка цього питання нічим не вирізняється від постановки питання, яке було перед Фомою Квінського. тільки тоді було питання, тоді було питання, ставало перед людиною, а тепер ми це питання ставимо не перед людиною, яка програмує штучний інтелект. Тут ще справа в тому, що поява штучного інтелекту, ось цей бум технологій, він взагалі ставить перед нами запитання про те, що ми маємо переосмислити цінність взагалі людини. Ми вже починаємо подивитися в космос, і нам потрібна знову ж таки ідея, котра буде нас рухати ось туди кудись за горизонт. І ось ці ідеї, як, ну, якраз таки, котрі там під кінець, ну будь-які ідеї, вони завжди є розвитком чогось з минулого. Наполеон черпав якісь ідеї з минулого, а Тетюр, тобто завжди. І ось ці ідеї відродження, котрі могли дати певний такий да, запал взагалі на єднання там, людства. Це, ось, наприклад, ось ці ідеї, кожен із нас має свою точку зору. Ми в пошуках істини, в пошуках спільного блага. Це та ідея, котра здатна об'єднати українців. Ми здатні бути етичним авторитетом, наприклад, для Європи. Ми їх вже були просто ошарашили, зачарували тим, коли ми в 22-му році обламали всі прогнози. і ми здатні взяти щось з минулого, надбання європейської культури, нашої культури, переосмислити взагалі нашу ментальність, наші архетипи і розпочати реалізацію нового проєкту, котрий буде всіх надихати. І дійсність в тому, що перед нами стоять задачі виходу в космос, віртуальну реальність, знайти діалог зі штучним інтелектом, переосмислити цінність людини і. Ось ці ідеї певні, ми їх, я думаю, можемо використати собі на користь. Я думаю, що на жаль, якщо ми не зможемо бути відкритими, винайти нову перспективу, то у нас буде ложна, ложна сліпота, я про яку вже писали неоднократно. Тобто, штучний інтелект, чи Якісь просунуті генії постійно будуть створювати нові сутності і просуватися дуже далеко в якихось нових вимірах, які вони захочуть просуватися. Але коли вони будуть приносити це буде нам, то із за того, що в нашому внутрішньому конусі немає цього імені Бога, то ми і сутність цього Бога, якого нам принесли, не побачимо. Якщо внутрі нас немає цього поняття. Цієї дефіниції, то і побачивши її, ми не зрозуміємо, як це називається. Ти знаєш, да? тобто, на рахунок ложної сліпоти ідеї. А, я знаю. Да, ну, Про це теж можна сказати. Так що я сьогодні я песиміст, може за того ж А, хворий. Але дуже тобі вдячний за сьогоднішню бесіду, тому що ти структуризував і в, одно, в один час ввів. Оці всі роздрібнені знання, які в мене були там зі школи, то що я сам читав, я за це тобі дуже вдячний. Дякую тобі ну, за і запрошення, тобі... і для того щоб ти із песиміста ставав оптимістом, то глядачам потрібно ставити лайки, підписуватися, оформляти спонсорство, бустити ось це пушити світ іс... ну, світло істини, котре ну ось цю дискусію, котру ми розгортаємо в українському суспільстві. Тобто, Ну, ми ж живемо да, в сучасному 21 столітті там. Ось кожен, хто доєднується до youtube каналу, він впливає безпосередньо на формування майбутньої нової успішної України, українського нового суспільства. Круто. Дякую тобі. Дякую тобі.